Квіточі сакури, починаючи з середини квітня, перетворюють вулиці Ужгорода на природні фотозони. Щороку десятки тисяч туристів приїздять подивитися на японські вишні. Проте цього року, пов'язано з ситуацією з коронавірусом, вулиці міста практично безлюдні, туристів немає. І лише місцеві жителі зупиняються на хвильку, аби зарядитися позитивом. Найстаріші сакури, що збереглися в Ужгороді, висаджені у 20-30-х роках минулого століття у так званому Чехословацькому кварталі. Перші ж екзоти з'явилися тут у період графів Другеті, проте не збереглися. Більше японських вишень у місті посаджені за останні 20 років. Нині у різних мікрорайонах міста майже 10 тисяч дерев. Популярність їх настільки зросла, що перетворила пік цвітіння у так звані сакура-фести. Я завжди радість, завжди Ужгород, не знаю, чому асоціація така, і завжди весна, завжди тепло, завжди радість. Сумних ніяких емоцій немає. Супер, подобається, тільки жалко, що не можна подивитися ними, налюбуватися добре. Город пустий, перший раз гуляю по такому місту, щоб мені зовсім нікого не було. Фоткаюсь, бо я малюю, тому я дуже люблю квіти особливо. Фоткаю її на пам'ять, обробляю фотографії, виставляю їх потім. Я тут живу близько, я прокидаюся, бачу, сакури дуже приємно, да. Але, на жаль, цього року вони не дуже багато приносять радощі, бо наразі карантин у нас. Гарні, подобається. Що можу сказати? Ну, шкода, що зараз буде мало людей, що так, хоча ходять, фоткаються. Вчора весь день були біля сакур. Ну, ще не до кінця розцвіли, так через 2 дні буде набагато гарніше. Карантин у зв'язку з пандемією коронавірусу в Україні та Європі поклав крапку у туристичному весняному сезоні 2020. Екскурсоводи Ужгорода перейшли на роботу онлайн. А цвітіння сакур – саме те, що треба для підняття настрою у самоізоляції. Сакури неймовірно гарні. Цей ніжний рожевий квіт, він просто, не знаю, такі емоції збуджує, такі насправді весняні, такі гарні, воно так хочеться гуляти містом. Але, на жаль, карантинні міри, і ніхто не може приїхати з туристів, і навіть містяни не дуже можуть гуляти. Але нам, екскурсоводам, доводиться трошки ходити, гуляти, знімати, показувати людям це онлайн, або онлайн-екскурсії проводити, або просто банально фотографувати і це викладати, щоб люди, які живуть за межами Ужгорода і ті, хто сидять на карантині, могли би це побачити. Це позитивний момент в будь-якій сім'ї, в будь-якому суспільстві. Є моменти, які називаються кризові. Так, і саме під час кризи показуються якісні моменти, а не кількісні. Ми довгий час працювали на кількісні моменти, створили дуже багато туристичних атракцій, дестинацій, багато екскурсоводів, багато хто працював чисто за тимчасовим моментом. Є бізнес, немає бізнесу. Да? Зараз на ринку залишаються кращі і ті, хто віддані своїй справі. Тому робота в онлайн-режимі – це показує ті, хто хоче це робити, хто цим горить, переживає за цю справу, залишиться якісне зерно. І це не єдиний позитивний момент, який вбачають туризмознавці у цій ситуації. При відсутності туристів і масової ейфорії селфі з сакурами, да, сакури не страждають, їх не ламають, їх не трясуть, тому вони трошки в 2020 році відпочинуть і, очевидно, будуть нас радувати ще більше у 2021 році, коли ми очікуємо підйом туристичної галузі, яка зараз в повному занепаді. Сподіваємося, що цей відпочинок піде всім на благо, ми будемо більше цінити самі екзоти і екзоти відпочинуть трошки від нас. Фактично для туризму карантин – це нульова точка відправки у напрямку до вдалого туристичного зимового сезону 2020-2021, пік якого фахівці прогнозують на лютий 2021 року. Для природи можливість відпочити і відновитися, а для людей перезавантажитися і переоцінити цінності, аби рухатися далі.